Вранці 11 серпня бойовики Російської Федерації вкотре атакували Україну своїми смертоносними ракетами. Один зі снарядів летів на столицю, інший – на Івано-Франківщину. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури, на жаль, є жертви. Повітряні сили Збройних сил України вже назвали головну ціль удару. Що ж було мішенню, дізнаєтеся просто зараз на каналі «Свійчас». Отже, у п'ятницю армія країни-агресора завдала удару по мирних українських містах. Сили протиповітряної оборони збили одну з чотирьох ракет Х-47 «Кинджал», які випустили Російська Федерація вранці з чотирьох літаків «Міг-31К». Пуски здійснювалися із повітряного простору Тульської та Липецької областей РФ. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Їх знищили в межах Київської області. Мер столиці Віталій Кличко поінформував. На територію однієї з дитячих лікарень столиці впали уламки. Окрім цього, виявлені ще два місця падіння в Оболонському районі Києва. Також там виявили уламок на відкритій місцевості в одному з дачних кооперативів. На вулиці Богатирській у Дніпровському районі пошкоджений дах приватного будинку. Постраждалих при цьому немає. Ці решта кінджалів вдарили неподалік аеродрому Коломия на Івано-Франківщині. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури, також влучання однієї з ракет у житловий сектор. Там загинула дитина і є травмовані. Усі деталі трагедії розповіла голова регіону Світлана Онищук. Дорогі прикарпатці, ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Як уточнили в Офісі Генпрокурора України, обстріл Івано-Франківської області було здійснено аеробалістичними ракетами. Одна з них потрапила на територію приватного будинку у Коломийському районі, де проживала родина із трьома дітьми. Загиблому хлопчику було всього 8 років. Вибуховою хвилею та уламками також частково зруйновано господарську споруду. На місці події працюють відповідні служби та слідчо-оперативна група. Досудове розслідування здійснює управління СБУ в Івано-Франківській області. Крім цього, ще вибухи чули у Вінницькій та Хмельницькій областях. Про це повідомив український громадський мовник «Суспільне» з посиланням на своїх кореспондентів. Там, як стверджується, спрацювала протиповітряна оборона. Речник повітряних сил Юрій Ігнат розкрив, куди ж насправді цілили путінські терористи. Отже, мішенню сьогоднішньої атаки кинджалів були українські пілоти, які готуються навчатися на винищувачах F-16. Зранку російські військові здійснили пуски чотирьох аеробалістичних ракет Х-47 «Кинджал» із чотирьох літаків «Міг-31К». Метою атаки був аеродром на Прикарпатті, йдеться у повідомленні повітряних сил. Раніше Володимир Зеленський, президент України, заявляв, що українські пілоти почнуть навчання на винищувачах F-16 у серпні цього року. За повідомленням видання «Політіко», українські повітряні сили визначили першу групу із 8 пілотів. І до цього ж я додам, що військові аеродроми, на яких безпосередньо здобувають знання українські аси, які під прицілом ворога вже не перший місяць. І, зокрема, аеродром Старокостянтинів – це Хмельницька область – найбільше зараз переживає наслідки ударів російських окупантів. Ну а Росія, за словами українських військових, при цьому не досягає своїх цілей, навіть попри шалені втрати на ракети. Я ж також нагадаю, що учора загарбники влучили по колишній базі для співробітників ООН у Запоріжжі. Ракета полетіла прицільно у готель «Рейкардс». Там співробітники організації часто зупинялися під час неодноразових поїздок у місто. Момент влучання потрапив на камери очевидців. На цих кадрах чітко видно мирних жителів, які відпочивають зі своїми дітьми. Ми покажемо цей момент, аби світ знав правду. А російська пропаганда не змогла заперечити факт агресії щодо цивільного населення. Дивимось. Ребята, тільки що на наших глазах. Ми тут на набережній стоїмо. На радугі, свіст. Ракета летит и в Рейкардс. Во имя Иисуса Христа. Боже! Ракета, ракета! Во имя Иисуса. Это Роман Алайвис. Смотрите, что происходит. Тихо, все. Не плачьте.
Треба давати. Скажіть, що происходит? Гуманітарна координаторка Організації Об'єднаних Націй в Україні Деніз Браун шокована та різко засуджує російську ракетну атаку по Запоріжжю. Далі її цитата. «Я приголомшена звісткою, що готель, який часто використовували співробітники ООН та наші колеги з неурядових організацій для підтримки постраждалих від війни, тільки що потрапив під російський удар у Запоріжжі. Це абсолютно неприпустимо. Я зупинялася у цьому готелі щоразу, коли відвідувала Запоріжжя. Моя команда використовує його як базу під час неодноразових поїздок у місто. Це була база ООН для роботи з евакуації цивільних мешканців із комбінату «Азовсталь» у Маріуполі в травні минулого року. Яке покарання мають понести російські злочинці та коли, врешті-решт, для них настане час розплати? Ваші прогнози залишайте у коментарях під цим роликом. Якщо вам цікаві такі відео, якщо ви хочете знати більше правдивих та об'єктивних новин, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас». Далі буде більше, я вам обіцяю. Третій день на Росії тривожно. Підмосков'я палає. У ніч на п'ятницю, 11 серпня, у Московській області виникла масштабна пожежа. Вогонь і дим було видно за кілометри від місця горіння. Яка причина інциденту цього разу та які відмазки на неї знайшли російська влада, розповім просто зараз на каналі «Січас». Навіть у темну пору доби яскраво світилося підмосковне Одінцово. Тамтешні телеграм-канали писали, мовляв, палає склад. Очевидці зливали у мережу відео горіння, яке було важко не помітити з усіх куточків міста. Ось, до прикладу, кілька кадрів, які були зафільмовані із абсолютно різних точок. Судячи з них, можете оцінити масштаб пожежі. Дочувствую. Російське пропагандистське агентство ТАСС з посиланням на прес-службу головного управління МНС по Московській області підтвердило, що там таки загорівся саме склад. Цитую. В Одінцово, Московської області, на Зеленій вулиці будинку 30А загорівся склад на площі 2000 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила, сказано в повідомленні. Як виявилося, у будівлі, яку охопила стихія, розташовувалися склади двох логістичних фірм, склад пивоварної компанії, а також організація прийому вторинної сировини. По всій площі обрушилася покрівля та перекриття, при цьому, додам, цікаву деталь. Жителі навколишніх будинків скаржилися, що через пожежу смердить смаженою гумою. А ще місцеві повідомляють, що перед пожежею було чути вибухи. Щодо постраждалих, вони таки були, що найменше одна людина – це місцевий сторож. Він стрибнув із другого поверху. За попередніми даними, чоловік зламав ребра та його забрала швидка допомога. Про це інформує, зокрема, російський паблік «База». Аж о 7:55 відкрите горіння рятувальникам вдалося ліквідувати. Встановленням всіх обставин надзвичайної події тепер займається прокуратура Московської області. На цьому ж пригоди москвичів не закінчуються. Вночі не дала спокійно поспати пожежа, а зранку росіян розбурхав невідомий літальний апарат у небі. Через нібито атаку безпілотника близько 10-ї години довелося знову закрити московський аеропорт Внуково. На летовищах російської столиці запровадили план «Килим» задля безпеки польотів цивільних повітряних суден, як там зазначають. Залізного птаха бачили у небі місцеві. А потім інтернет-спільноти росіян опублікували сповіщення, що безпілотник вибухнув в районі Карамишевської набережної на північному заході Москви. На відео видно наслідки детонації – густий дим над містом. Да, безпілотник прилетів прямо сюди. Безпілотник? Ага. Чуть до нас не долетів. Ви на Внуково закрили пространство? Так він взагалі до нас не долетів, чуть-чуть. Офігеть. Шлюз приземлився. Ой, господи, помилуй, який кошмар, а? А ось і сам момент прильоту. Зверніть увагу на спалах у верхньому лівому куті відео.
Мер Білокам'яної Сергій Собянін написав у своєму телеграм наступне. Зацитую. Було здійснено спробу прольоту на місто одного безпілотника. Внаслідок роботи ППО він був ліквідований. Під час падіння уламків у районі Карамишевської набережної ніхто не постраждав. Серйозних руйнувань немає. Екстрені служби працюють на місці. Я ж нагадаю, що атаки на російську столицю та околиці стаються останнім часом із завидною регулярністю та вже ледь не щодня. Так, у ніч на 10 серпня пожежа спалахнула поблизу литовища Домодєдова Московської області. Перед загорянням там чули вибух, а за офіційними даними загорівся автосервіс. Ну а що скажете ви про такі постійні повітряні тривоги для москвичів? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо такий ролик вам сподобався, натискайте свої вподобайки та не забудьте підписатися на YouTube-канал.